буду сейчас вам делать чечевичный суп. Я хотела ще типа коментарі читати. Я не знаю, що з ним. Він нормальний всегда. Топовий контент. В дитинстві я хотіла бути всім одразу. Мені хотілося бути і водієм автобуса, і кондуктором. От все, що я бачила навколо, мені хотілося цим бути. І я дуже довго думала, що я буду акторкою. Мені цього дуже хотілося, бо мені хотілося перевтілюватися і побути максимально встигнути, типу, побути всім, чим тільки є. А потім якось так склалося, що музика сама. Якось воно саме мене привело, що все-таки я стала займатися музикою. Ти приходиш на 10 ранку на роботу, заходиш в кабінет, відмічаєш всіх, хто прийшов, потім робиш розпівку, а потім встаєш і ви починаєте співати пісню. І оце відчуття, коли ти, типу, стоїш і 30 людей співає по твоїх руках. У мене немає бабусі, дідуся там, але коли я прийшла в цей хор працювати, таке враження, що в мене було 30 бабусь дідусів. Це дуже цікаве відчуття. Вони мені мед носили, варення. І вони дуже переживали, що я худенька. Постійно хотіли мене нагодувати. І вони дуже піклувалися про мене. Коротше, буду зараз вам робити чечевичний супчик. Дуже прикольно, з білими грибами. Звісно, я люблю порядок, але в мене просто немає времени. Серйозно. Це зв'язна життя вже так достала. Головне, зараз руку опять не порізати. Бо я, типу, не похожа на чоловіка, який вміє готувати. Ну, типу, там. Вы сейчас все будем цибулю варять. Я читаю, что и надо, и мыть, что не надо. Вот тут типа грибы. Чесночок, я везде добавляю чесночок. Все, ждем. Та в нас на кожному концерті прикольна ситуація. Я пам'ятаю, стою в Хмельницькому, теж співаю, повертаю голову, а чую, ззаді якась двіжуха відбувається. Я така співаю, розвертаюся, там два охранника намагаються зняти зі сцени типа. Він кричить: «Відпустіть мене, це моя любима група». Мене хейт взагалі не хвилює, бо я знаю, що є окрема сторона медалі, де людям дуже подобається наша музика. І вони знаходять в ній сенс, який ми туди вкладали. Адже ми не просто робимо музло, ми дійсно туди вкладаємо сенс. Просто не всі його бачать. І через те, що не всі розуміють, що ми робимо, і не всі розуміють нам свою історію, культуру, їм здається, що це там... Взагалі, оце моє захоплення фольклором взагалі ніхто ніколи не розумів. І ніхто не міг зрозуміти, чому я цим займаюся. Проблема в тому, що для того, щоб зрозуміти фольклор, треба трошки заглибитися в нього і захотіти цього. Подарую я тобі, ой, шовковий платочок. Обычно він красний, но тут просто смесь чечевицы. На цвет можете не обращать внимания. Борщ тоже не сразу красный. Что-то не хватает. Черный перец. Остренький любят. Кориандр тоже не подходит. Смесь перца с чесноком, в принципе, можно. Зелень у нас есть. О, корень петрушки – это приправа, яка должна в любом первом блюде быть всегда. Просто вона його робить прям ідеально, максимально класним. Мені дуже подобається учасник Ісландії. Ді. Він прям крутий. І мені дуже подобається його почуття гумору, і мені здається, ми з ним трошки схожі. Бо він теж з серйозним обличчям іноді прикольно гонять. Він нещодавно написав коментар під нашим відео «Шум». Він написав, типу, що «Гоей, клас». Щось він там написав класно, і йому там куча, типу, коментарів. Мені найбільше подобається, типу, «Тут король, типу, це обозвалися». В общем, да. Ну, 8 років ми з Тарасом працюємо, бо я майже на самому початку гурту прийшла туди, десь через півроку, як вони створилися. То з Тарасом ми вже 8 років знайомі. А хлопці прийшли нещодавно. Ігоря ми познайомилися з ним на фестивалі в Польщі. Івана ми взяли один раз на заміну, і він з нами лишився. Після нацвідбору я
спробувала провести інстаграм-трансляцію. Одного разу ми вийшли в трансляцію і почали джемити. І там Ваня сказав свою легендарну фразу «Чуєш, ти не патик». І цю фразу підхватили наші фанати і почали питати, хто такий Потик. Потім на основі моїх інстаграм-трансляцій вони вирішили, що треба створити церкву, і назвали її «Церква Святого Потика». Не Потик. Шум – це взагалі дух лісу. Шум, шумлячий його називали. Тобто це дух лісу. Ну, наші предки, вони вірили, що все, що їх оточує, живе. Дерева, ліс, річка. Скрізь у них були якісь міфічні істоти. Я ніколи не роблю пісню заради пісні, щоб вона була. Якщо це пісня, то я намагаюся її максимально зробити класною. Це момент, коли пісня нарешті зазвучала. Це найкраще, що може бути в житті. І хто ж міг подумати, що в цій пісні буде така історія.